Фізіотерапевтичні кабінети в Черкасах опинилися під загрозою закриття вже у 2020 році. Національна служба здоров'я України не буде їх фінансувати. Зарадити може лише міська програма, кажуть у профільному департаменті міськради. А поки ж під замком уже опинився фізкабінет у колишній другій дитячій поліклініці. Усі подробиці – Іване Савич. Два дні тому виконавчий комітет дав доручення Департаменту охорони здоров'я 26 грудня відновити роботу фізкабінету. Зараз на годиннику 11 ранку, а двері досі зачинені. І зачинені вони ще з 11 грудня. Відтоді батьки пацієнтів оббивають пороги владців і керівництво медичного закладу. Був такий злочинний намір, безпідставний, опломбувати цей фізкабінет 10 грудня. Прийшли представники дитячої лікарні, втрутились батьки, не виявили ніяких для цього підстав. І сказали, добре, фізкабінет буде працювати. 11-го діти приходять на лікування, фізкабінет закрито. Батьки нарікають, їхніх дітей залишили без потрібного лікування. Дістатися до іншої поліклініки – проблематично. А мандри у маршрутці з немовлям у сезон вірусів – це, кажуть, додаткові ризики. Електрофорез тут, всі процедури зробили, далі не змогли. У нас ще один курс далі, і я не представляю, як я буду їздити на Конєва з малесенькою дитиною. Ні на маршрутки, ні на таксі. На таксі, вроді, зараз ж закон вийшов, що не можна. Треба обов'язково в креслі в дитячому, а куди дитину? Не в кожному таксі воно є. Лікар назначив нам також УВЧ, просушити носика. Це буквально 30 секунд. Я живу тут, мені 15 хвилин йти, гуляючи з коляскою. Прийшли ми перші 30 секунд. Зробили. На наступний день, коли я прийшла, кабінет зачинений. 30 секунд, і мені треба їхати на Конєва, знову ставати в чергу. У цьому фізкабінеті щомісяця діти отримували майже 4 тисячі послуг. У мерії пояснили, його закриття пов'язане з реформами на державному рівні. Однак після хвилі обурень батьків владці створили спеціальну комісію, а виконком доручив поновити роботу фізіокабінету. За моєю інформацією, якщо адміністрації вдасться переконати людей, люди не скорочені, не перейшли на інше місце роботи, якщо їх вдасться переконати повернутись, то сьогодні в другу зміну, за запевненням адміністрації, кабінет запрацює. Однак головний медик міста застерігає, уже у 2020 році під загрозою закриття опиняться 11 фізкабінетів Черкас. В державних медичних гарантіях відшкодування за фізіотерапевтичне лікування не передбачено. Для того, щоб не лише цей кабінет залишити, зберегти, а ще 11 фізіотерапевтичних відділень, потрібно прийняти рішення. Або це повний госпозрахунок і відшкодування існування за рахунок тих послуг, які вони надають, або це міська бюджетна програма. Для роботи фізкабінетів місто має знайти в бюджеті 17 мільйонів гривень. Анна Савич, Ніколас Дубінський, Віка Новини.